Я хочу в першу чергу заспокоїти всіх патріотично налаштованих людей, що там немає в цих опитуваннях і в цих питаннях ніякої зради щодо того, там особливий статус Донбаса, як зараз намагаються розкачати цю інформацію, чи там про мову питання, чи там про, я не знаю, там про територіальний устрій. Нічого такого немає взагалі. Валентин Красноперов, політичний експерт, з нами на зв'язку. Пане Валентине, вітаємо вас. Всім доброго дня. А ми, по-перше, почули вже два запитання від Володимира Зеленського, так, з його ініціативи. Вони, на вашу думку, от коли ми бачимо запитання, вони не досить такі, можливо, резонансні в контексті того, що переживали, що там дійсно може бути особливий статус Донбасу, якісь модифікації його запитуватись, та інші речі. Зараз спитали про відповідальність там найвищого рівня для корупціонерів і про вільну економічну зону на Донбасі. Ну, такі запитання, які, в принципі, серйозних дискусій, можливо, не викликають. А от для вас, вони про що свідчать такі формулювання, саме такі запитання? Ну, вони знов-таки свідчать про бажання підняти по суті, захопити інформаційне поле сьогодні, як він це робив раніше. І доволі робить він ефективно це. Ось, це треба віддати належним. І опозиційним партіям протидії цьому я бачу мало. Ось, це я набагато дуже об'єктивно дивитися на ситуацію. Щодо самих питань, то, звісно, вони абсолютно поверхневі, тому що на сьогодні проблема в Україні – це сама здійснення санкцій, факту притягнення за корупцію, а не про те, наскільки років ми притягнемо. Ось, тому що у нас є проблема з тим, що у нас до притягання у нас корупціонерів. Ось. А вільна економічна зона – це взагалі окрема історія, тому що на сьогодні потрібна стратегія розвитку прифронтових територій Донецької, Луганської області, яка важко включена в інфраструктурну систему України, енергетичну систему України. Потрібна агенція з інвестицій, там потрібне страхування ризиків для майбутніх інвесторів. Це зараз розробляє Мінреінтеграції, до речі, теж частина влади. Є непогані громадські ініціативи, наприклад, громадська організація «Сильні громади», є чудовий проєкт на лінії зіткнення, які намагаються це зробити. І вже довго не пропрацьовують і готують. І тут президент, який теж є частиною влади, закидує цю тему про вільну економічну зону, що є, ми знали, яка була економічна зона в Криму. Це біда була. Ось. І при Азарові ми знаємо, які були економічні зони. Тому я до чого веду? Що навіть у владі є розуміння, що тих, хто їх здійснює безпосередньо, якісь політики, є розуміння, що вільна економічна зона – це ні про що, і по суті вона не потрібна. Потрібні точкові, нормальні дії на інтеграцію спочатку прифронтових територій до економіки України, а там далі, як воно буде, якщо буде поступ питання звільнення окупованих територій, це одна історія, якщо не буде, займаємося в першу чергу тим, яким є на сьогодні. То в них є це розуміння, разом з тим вони задають такі от загальні питання доволі. Ну, це політтехнологія і все. Політтехнологія, все ж таки, щоб якось, знову ж так, як ви сказали, ввести себе в інформаційне поле напередодні виборів і перетягнути так на себе ковдру також. Але або це вже просто підготовка до легалізації такою начебто думкою народу вже своїх запланованих рішень. Тобто, чи можемо ми очікувати, що будуть здійснюватись, впроваджуватись ці рішення, вільна економічна зона? Ну, не знаю щодо відповідальності до корупціонерів, але вільна економічна зона. Там третє запитання, те, що гуляє в мережі, можливо, скорочення депутатів. Про це теж ще з початку каденції взагалі президентської говорили, тому теж можливе те, що будуть кроки по впровадженню цих ініціатив. Я не думаю, що будуть серйозні кроки до впровадження. Зеленський багато чого обіцяв перед виборами, там було, і отримав серйозний мандат на противаги, так, на вибори були проти, скоріше, за Порошенка, але він отримав ці голоси, і багато чого здійснено не було. Ну, добре, ще раз він отримає певне рішення суспільства. І то це, скоріше, буде в рамках екзит-полу, це опитування громадської думки. Але моя думка яка, що вони технологічно намагаються повернутися в стан президентський до виборів. Коли він такими різними викликами, неординаторними кроками, по суті, піднімав
свою присутність в інформаційному просторі і піднімав собі рейтинг. Ось, чи спрацює це? Дуже ймовірно, що частково може спрацювати. Так, як раніше, не буде, тому що справді вже питань, дуже багато питань, де коронавірус, що з цим фондом, чому будуємо дороги, чому там, наприклад, немає нормального, ефективної протидії проти самого коронавірусу, чому багато так смертей, чому взагалі українська економіка почала падати до коронавірусу, ось, а тим більше й зараз, ось, і ряд питань, які насправді людей хвилюють, ось, і так прямо от брати серйозно не буде. Але є інше розуміння, що Зеленський грає от на чому. Опозиція сьогодні, і це насправді дещо моя біль, така внутрішня, що опозиція має бути якісно, ефективно і якісно апелювати до сьогоднішньої влади, яка доволі часто некомпетентна. Але коли людина йде і бачить беззаконня в судах, в прокуратурі, в інших, до речі, за що відповідає Зеленський, і тут же опозиція закликає до законності, то це у людини викликає дисонанс. От Зеленський хоче зі мною поговорити, можливо, я ще раз з ним поговорю. І законність в тих інституціях, яким я не довіряю. І тут Зеленський може трошки виграти, розумієте, про що я? Отака суха розмова про законність, вона не переграє технологію Зеленського. Це треба розуміти, що те, що воно не зіграє, як раніше, факт для мене, але і те, що немає нормального суб'єкта іншого політичного, який може нівелювати цей процес, теж немає. І тому на голому полі, на смисловому голому полі, Зеленський може і частково виграти тут технологічно. Пане Валентине, ще цікавить питання, яким чином далі будуть використовувати результати цього опитування, адже от сайт президента України, коли почали пояснювати вільну економічну зону, зачитаю, усвідомлюємо, що такий формат голосування людей щодо питань загальнонаціональної важливості не може мати прямих юридичних наслідків, але його політична вага буде такою, що у середовищі політиків не зможуть ігнорувати вибір народу. Як ці два речення можуть поєднуватися в собі, і що ж це може бути за вплив на політиків, щоб вони не змогли ігнорувати це опитування? Це намагання захопити певну інформаційну повістку. Я впевнений, що попередньо були опитування, зроблені штабом Зеленського, і вони знають попередні результати. І вони знають, що більшість суспільства скаже, скоріше за все, так, подовічне корупціонерам, там, або ні, або так. Тут я не знаю. Тут, до речі, опитування, я не пам'ятаю, щоб такого прям було, але певні відповіді вони знають. І тут вони вийдуть, бачите, ми опитали, і давайте рухатися. І будуть певно тиснути на інших суб'єктів, що вони рухались разом з ними, бо люди так думають. Це подальша спроба бути в настроях суспільства і тримати, Зеленський випав трошечки з ініціативності політично-інформаційної, ось, то зараз він намагається повернутися. І, скоріше за все, це буде така інформаційна політична дискусія. Чи говорити, що вони там повністю хочуть прийняти це, наприклад, довічне ув'язнення антикорупційного? Я не думаю, що це буде здійснено. Але це чисто технологічно, це буде підніматися, в Раді підніматися, дискусія буде вестися. Саме спробую взяти оцей ініціативу в інформаційному, політичному, суспільному просторі. А за ним вже будуть інші рішення, які вони там хочуть собі провадити. Пане Валентине, на кого це просто діятиме? Питання, чи це допоможе якось навернути до себе якусь додаткову аудиторію? Тому що з того, що ми бачимо, ініціатива, і це дуже часто так стається, з ініціативою, яка має завоювати певну частину народу, там влада, вона отримує критику з боку великої частини там іншої народу або експертів, так, особливо тих, хто розуміє, що це лише технологія. Так от, на кого спрацює ця технологія, і потім, в тому числі, ми пам'ятаємо, як, наприклад, Батьківщина, коли голосували там за ринок землі, так? В принципі, вони нагадували там те, що є опитування, от у нас там якась думка, але для них це працювало, знову ж таки, на їхню ж аудиторію. Здебільшого, кожна партія це може використовувати лише для свого вже готового електорату. Тобто, чи це допоможе в подальшому далі владі якось легітимізувати ці рішення свої і так, щоб їх сприймала аудиторія, яка, по-перше, і так не голосувала б за Володимира Зеленського і не підтримувала б його рішення. І вдруге, та аудиторія, яка розумна аудиторія, яка бачить і розуміє, що таке опитування, воно не має легітимності насправді. Батьківщина – це 7%.
І вони в рамках цих 7% і працювали. А Зеленський це зараз 30%, по інших опитуваннях або 35, або 28-27%. Це раз. І друге, є ще частина, яка відпала, але яка може повернутися. Це ще 10-15% людей, які не знаходять себе в інших зараз площинах, не хочуть ні до кого повертатися. І до тих людей це буде розраховано, направлено і може зіграти. Ось, тому що в нього широке поле до взаємодії з суспільством на сьогодні, дотепер. Тому що суспільство в очікуванні якісніших політичних проєктів, воно дало сигнал, коли обирало Зеленського. Ось. І цей сигнал наразі, я не бачу, що він дуже сильно втілений. Тому на цьому він може і грати. Ось, і це може співпрацювати. Думаючи люди, ну, в більшості випадків, це навіть було, знаєте, такий був анекдот ходив, що, який абсолютно є достовірний, що перший Кабмін майже весь голосував за Порошенка, так? Ну, тобто люди, які там були, там, що вчили, розумні були, але це ж, що це значить? Більшість суспільства обрали не Порошенка, ну, до прикладу, так? Тобто люди, які там більше мають освіти, чи більше мають розуміння процесів, вони можуть не проголосувати за, і не підтримати Зеленського. Але ще більшість суспільства. Це не означає, що вона гірша. Вони працюють, роблять там свої там на заводах, на підприємствах своїх, на своїх якихось власних самозайнятих процесах. Так, це не означає, що ці люди є гіршими. А люди, які живуть життям, не більш думають про законність, незаконність, на жаль, часто, але думають просто, як би їх почули, як би влада почала би їм взаємодіяти разом з ними. На цих людей, а це часто більшість суспільства на це може впливати. Він знову хоче вийти на цю частину суспільства. І тут питання, чому інші політики не виходять і не шукають підходу. От мене і от до цього є питання. На жаль, ми можемо знову отримати ситуацію, коли людина, яка доволі показує свою некомпетентність, але може виходити на певні такі бажання суспільства і знову піднімати собі рейтинг, або тримати його як мінімум. Це теж буде ймовірно дуже. Така ймовірність я передбачаю. Ще є питання таке, пане Валентино, стосовно стратегії, можливо, якихось передвиборчих, таке інше. От є багато зараз в Фейсбуці постів стосовно такої передвиборної агітки партії «Слуга народу», але тут справа навіть не в там креативі, а справа в помилках, які допускаються, зокрема, от пост «освідчені люди», тобто в слові дві помилки. Це передвиборчий плакат. Інше там те саме «приберемо» замість «приберемо», ну і багато таких помилок. Хотіла б запитати у вас, чи це, можливо, такий хід для того, щоб привернути увагу? Чи це не вистачає часу, грошей для того, щоб хтось фільтрував і дочитувався цих плакатів? От що ми можемо говорити? Дуже багато помилок, чесна і так далі. Хто це, ну, що це таке у «Слуг народу»? А тут, до речі, може зійтися все разом. І справді така несистемність партії і певні розуміння, що туди йдуть не такі люди, які не були в політичному процесі до цього і там не звертаються до якихось там редакторів чи ще щось. А може справді бути гра. І я не любитель конспірологічних таких теорій, але можу передбачати, що вони чудово розуміють, що їхнє позиціонування людина з народу і свій парень, а це в них основна, і вони на це грають. І, зокрема, це опитування теж цієї канві. Ось, що це може спрацювати? Ну, ось справді, що так, помилка, і що ви тут всі такі розумні, ви вчитеся і обходите закон. А цей свій хлопець, він не буде обходити закон. От така думка, наприклад, пересічної людини. Це контекст виборця. Тут не треба бігати, розповідати про 73% поганих виборців. Тут треба думати, яким чином перехоплювати повістку. Це важливо і цього не робиться, на жаль. Але так, я можу погодитися, що часто це може бути робитися технологічно для того, щоб привертати увагу на себе як до своїх. Це можливо. Серед цих також опитувань, повертаючись до цієї теми, але так зрозуміти, чи є все ж таки тут підстави, наприклад, на дільницях, тому що там навіть, ну, принаймні, той бюлетень, який гуляє інтернетом, там написано «опитування від президента», так? Можливо, і будуть займатися цим волонтери від партії «Слуга народу». Вочевидь, біля дільниць вони можуть не бути з своєю символікою, тому що там в останній день, так, ось ці агітації, наскільки, або біля дільниць, от, треба там згадати, як це в законодавстві прописано, і, можливо, ви якраз скажете, тобто те, що біля дільниць
дільниць люди з символікою, наприклад, якщо її не буде, але буде, наприклад, навіть ось ця підпис опитування від президента. Президент теж, в принципі, так ми знаємо, партія президентська, «Слуга народу». Тобто, тут гратиме роль, якщо вони братимуть ось ці запитання, ставитимуть людям не на виході з дільниці, а, наприклад, перед тим, як люди підходять. Тут написано «президент», тут є запитання, які начебто турбують народ. І це може впливати на думку людини, коли вона йде голосувати, якщо перед тим от від президента її позапитували по важливих питаннях, і президенту важливо дізнатись його думку. І чи не буде це порушенням, якщо, наприклад, це будуть робити перед тим, як люди йдуть на дільницю? Ну, я не юрист, але що я думаю? Що брати опитування перед тим, як людина пішла на вибори, це неправильно. Я думаю, що це заборонено законодавчо. Тим більше це заборонено, якщо це буде в рамках дільниці, бо член ДВК він абсолютно процедурна людина, яка є поза процесом, окрім того, щоб передати людині бюлетень, вона би відмітилась і підрахуватися в кількість голосів. Вони теж не можуть бути використані. Допуску цих волонтерів на безпосередньо до дільниць теж не може бути, бо це проти закону. Є варіант, що вони будуть, ну, як знаєте, екзит-пол відбувається. Вони зустрічають людей після виборів і опитують їх на думку президентського опитування. Ось, як це буде юридично оформлено, от тут питання. Ну, навіть може бути, знаєте, там, соціальна група президент України Зеленський. Ну, я не знаю, знаєте, тут гри юридичної може бути мільйон, розумієте? Тому в мене нема відповіді. Я думаю, що все ж таки в мене така думка, що це можна оформити доволі юридично таким чином, що, що серйозного докору можуть і не бути. Ось, але це треба дуже постаратися. Але загалом сама ситуація, звісно, якщо ми візьмемо, знаєте, по духу закону, так? То це вплив на вибори. Ось. І це погано. Ну, це моя думка. Але чисто юридично я передбачаю, що може бути все зроблено так, що це не буде серйозним протиріччям проти закону. От мене, ну, це, я не є юристом, але, в принципі, логіку я, ну, постарався. Ну, ми також будемо і експертів долучати, які безпосередньо займаються виборчим законодавством, стежать за ним, теж будемо і ці питання, зокрема, також більш докладно роз'яснювати. Спасибі вам за те, що ви долучились до нашого етеру. Валентин Красноперов, політичний експерт, був з нами. Ми говорили про опитування від президента, яке має бути під час виборів, і вже перші два запитання, які відомі. Наостанок є в нас цікава інформація від Євгенії Бритик, нашої... Так, я б хотіла додати інформацію, ще от сподіваюся, що встигнемо коментарі почитати. Власне, Віталій Кличко в себе на сторінці у Фейсбуці анонсував, що з 16 жовтня Київ розпочинає опалювальний сезон.